куди всі пішли під прапор? Та ні, наоборот. Треба, щоб хтось рухався свого флота. Ага, стали. Давайте. Починаємо. Давайте хтось з цієї сторони. Отже, гімн України. Давай стань туди, як ти прийшов у групу. То гімн. Гарненько стоїмо, співаємо гімн України і починаємо штурмувати. Зараз хай Світлана цей робить. Давай до гімну. Ну, піднімайся тут до гімну. Немерла України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу діло ми положим за нашу свободу і покажем, що рік. Ми переможемо. Переможемо. Інакше не має бути. Добре, давайте так запрошуємо цю сторону під прапор, робимо загальний знак.